Так, добрий ранок. Я вас сьогодні застала. Добре утро. Приятна птіта, дівчатки. І вам. А то я приходжу, а вас немає. Є, ми сьогодні є, ще задержалися. Ну нічого, задержав, бо я раніше прийшла, а не задержалась. Да. То я приходила вже. Да, Світулька, ти ж коли сонце світить вже у попу. А сьогодні ти вже молодець. Красуньки ви мої. Да. Вам хорошого дня, дівчатки. Я спасибо, всі знають, спасибо. Що ви по п'ятницям, богині, да. Добрий ранок. От як на мудро, як скажеш, так у нас і базар хороший. Буде. Ти тільки що... прийшла, Світочка, все. Дівчатка, а ви знаєте, що я цілую свій товар? Я сюди, ви ж знаєте, так? Да, а чого ти нам не сказала? Любочка моя, ну, дивіться, утром, дивіться, утром приїжджаєте, отако воно стоїть в пленочці, таке все, буде, дивіться, буде а потім зроблено. Проходить час, і ви руки, А ми вже все, мої красуньки. Дівчатки, о, ще одна красавиця йде. Я думаю, що третьої нема. Я ж знаю, що команда повинна бути п'ятниці. І прямо до п'ятниці в зборі телефон включається. У нас базар шикарний. Тільки ти підійдеш, у нас все добре. А ну скажіть мені, а по чому брязочка взагалі на сьогодні? 180. Яка це? Коров'я. А овечка? Чи у вас немає? Овечка 200. 200. А молочко домашнє? Молочко 35. Масло домашнє? 300. Яйця? 60. Дивіться, ось ось. Дивіться, який красивий ряд. Красавець, і він ще мужчина є. У нас все домашнє. Кожну п'ятницю, я знаю, дівчатки, а що я заходжу, телефон і камера включається. Кролки доїм, да, дівчатки, куреї несем, все да. Полагається. Ви тільки п'ятниці, я ви ж тільки п'ятниці, все, так? Да? Красуні, вам хорошого дня. І такого мумо треба робити. Давайте. Все, вам удачки. Боже мій, спасіба. Дівчатки, дивіться, як мене зустріли. Боже, та спасіба вам. Боже, мужчина, що я вообще? І поняли, дівчатки? Ну, да. От так ось такими цвітами мене вже світить. Вам хорошого дня, красуні. Я вам говорю, спасибо. Ну це... Леся, добрий ранок. Добрий ранок, моя богиня, добрий ранок. Хорошого вам. Богиня, ти наша красота, дівчатка. Красуньки, що там брендочка на сьогоднішній день? Та договорна ціна. Правильно, ви мої умнички. Леся. Та я вам хочу подякувати за таке... Я із Ізраїлю, ваш поклонник. Спасибо. Подписчик на ваш канал. Спасибо. А я бачу, йде мужчина світа. Живий ще лучше. Спасибо вам. Спасибо вам велике. Ну, сьогодні... Це і курка прийшла. Спасибо вам дуже велике. Леся, я бачу, хтось іде з цвітами улибається. Думаю, що таке? Боже, я вам дуже велике дякую, чесно. Для жінки це, наверное, утро з цвітами. Ви знаєте, для жінки утро з цвітами і просто хорошого дня. Поцілунок. Щочку. Я не буду, без замужу. Да, спасибо вам велике, да. Ну, мене Сашунька цілує кожне утро. Сьогодні я засну, сьогодні я його треба було збудити вже. Вам хорошого дня, хорошого дякую вам дня. Велике. Дякую. Так, у моїй богині, звісно, все розширяється і розширяється. Привіт, кицюня моя. Так, пока Ліночка наша, картиночка. Доброе утро, Лорочка. Номер телефона як закладати в фартухи, тому що мене замучили. 098-409-43-18. Фартух надо, є зелений. Є все, є, зайка. Дивіться, Лорочка, ще є фартухи, є жилетки. Все, що ви хочете. Номер телефона послухайте тільки внимательніше. Лорочка. 098-409-43-18. Молодець, Лорочка. Тобі хорошого дня і найпрекраснішого настроєння. Ти трудяшка у мене. Так, дивіться, звісно, поки я так мої цвіточки тут. Леся поки говорить з мужчиною, мужчина хоче з його з Ізраїля, хоче товарчик, а я вам зараз розкажу про Алінки і Сарочки. Алінка, це в тебе тут ексклюзиви у нас. Дивіться, хто по ексклюзивам, це до нашої Аліночки. Кстати, сьогодні вже іспитала своє вино, бо запуталася, де яке, вже Аліна, помічаю. Ти вже помітила з утра? Ну так. Да. А, ти молодець, день тебе хорошо начався. Ну як по-другому. Да. Аліночка, так, це у нас бурат, так? Да? Це моцарелка, бурат по усій стороні. А ну давай мені покажи, дивися. Так, моцарелка, скільки оця баночка? 100 гривень. Баночка 100 гривень. Потім це на різні кубики, це що? 100 гривень, це овеча бринза марінована. Дивіться, овеча марінована бринза 100. Моцарелька, скільки? Бурата, скільки одна штучка? 120. 120, так. Рікотта 70 гривень, рікотта з поздньої сиворотки. Ті, хто знає, прибіжуть зразу. Так, я хочу сказати, що хто любить ексклюзивні... Ой, шарики. Моцарелка зараз буде з оливкою внутрі, зараз ми її з чесночком, зі спеціями і зразу на літрівку. Плюс 38099-479-5744. Алінка Картінка. Господи. Та бринзу не забувайте, вона сьогодні дуже смачна, овеча як масло, а коров'я ніжна, свіженька, чуть-чуть підсолена. Ти так розказуєш, що я вже готова купити, хоча я її не їм, я тобі чесно кажу. Так тут ти пачку нажимаєш. Так, вервочки, колбаску, освітлі, нова вивіска, да, ми модні, ми на вторинці. Плюс хочу вам розказати, що на дуже великий вибір колбаски, який знаходиться в холодильнику. Давайте робимо акутацію, у нас тепер тобі за оцю нарізку, дівчатки, і за оцю колбаску, я вам просто рекомендую. Якщо вам дві багато, ми її розрахуємо, ми зробимо вам одне діління.
житті нема вже. Є? Є? Є потім. А, є, я, знаєте, так. Чути, знаєте, поводити жінку торгувати, бо нема чим здачі. Так і я знаю, що є, що нема. Значить, дивіться, ця ковбаска у нас 650 гривень за кілограм. І такі в нас є дві різні. Знаєте, є баранчики. Значить, дивіться, баранчики 650 гривень за кілограм. Мілке-мілке салями. Отаку нарізочку ми робимо завжди. У нас її дуже багато. Леся вчора наробила, мабуть, штучок 50. 650 за кілограм. Штучка одна десь 300 з чим-то грам, так? Да? Потім, дивіться, в нас є обалденно класна бастурма, вона ціна її 650 гривень за кілограм. Потім є обалденно класна утка 650 за кілограм. Вишня з говядиною 650, кролик з фісташкою 650, брауншвейська колбаска 650. Он говорить, що в нас є слоєчка, вона стоїть 700 гривень за кілограм. Так, махан, курхан, київська по 700 гривень за кілограм. Потім дуже вкусна колбаска, от це от Ніколаїв, дівчатки мої. Чорний сервелат 350 гривень за кілограм, вона обалденно вкусна колбаска. Що це мені? Була 600 чи 650? Так, ну, приходьте, удачі вам. Дивіться, значить, є такі мілки салями, вона дуже вкусна. Чим вона удобненька? Я оце лягаю додому, я собі візьму цю пачку, розриваю, формую. Помідора тут, селями тут, і я собі таку їду додому. Серйозно, я дуже її люблю. Ціна її 650 гривень за кілограм, маленька пачка. Дівчатки, вона дуже-дуже мілка салями. Дивіться, вибір колбаски у нас дуже великий. Ось така колбаска, дивіться, це вже йде лібра. Лібра йде 700-750 гривень за кілограм. Лібра йде різна, мілке сало все в неї. Потім є дуже вкусний фує, ціна його 650 гривень за кілограм. Хочу вам зауважити, товар знаходиться весь в холодильничку. Потім сировялочка, дивіться, значить, оця говядинка, вона 700 гривень за кілограм, така колбаска 650 гривень за кілограм. Доброе утро. Вибор колбаски у нас дуже-дуже великий. Потім не забувайте, що в нас, ще раз хочу вам сказати, що весь товар знаходиться в холодильничку. Значить, мої рідні, і курочка подорожала, і курочка, горбушка 650 гривень за кілограм, вона дуже-дуже вкусна. Особливо вчора прийшла матка, вже, знаєте, плотненька, така хорошенька. Ну, геть така плотна, я вже вам казав, буде в середині ноября. Значить, дивіться, верхній ряд, шаланди повний, які палів, ця баночка стоїть 700, 700 грівасиків вона стоїть, вона вкусна. Це преміум класу, дівчатки, 700 гривень баночка. Форелечка, 1000 гривень, 200 грам. Костик, іди до дівчатки. Потім добре утро, потім дивіться, ікра лососева, 230 грам, 1500. Ця 2300, да, Леся? І ця скільки? А, нема, тої великої немає. Горбушка 650, щучка 250 грам, 1000 гривень, 400, ой, 112 грам, 450. Тут у нас теж йде і корочка, крабіки, ця не крабіка, 2500, Леся, то скільки? Забула. 3700. 2700, так? Да? Ага, 2000 і 3700. Велика банка. Тут 250 грам, там, виходить, 500, скільки там? Костіка, скільки там варто? 250 і 500, 500 скільки грам? Краб, краб. 500, 500, краб, краб. Краб, все, 900. 500 грам, скільки там? 500. Подивись, там написано 0,52, 0,53, краб. Краб, все, 3,700. 0,500, там 570 грам, так? Да? Так, да, 3,500, 570 грам. Тунець дуже вкусний, він йде не в маслі, а в олії. Ціна його 500 гривень за кілограм. Дуже вкусна печень тиски. Оця баночка 500, ця 900, ця 250. Такий дуже великий холодильничок з дуже великим асортиментом рибулечки. Рибулечка в нас є різна. Так здалека її хорошо відчасно, є копчена, є реально. Є дунайка, є махан, курхан. Значить, дивіться, колбаски в отакі всі по 1000 гривень. Є колбаска з кальмарчиком, є колбаска форель і тунець. Потім вялені томати коштують трошки по 3000 кілограм. Не забувайте, що в нас є обалденно класний печучок по 900 гривень за кілограм. Отака пачка. Пачка має десь на 500, ну пачка буде 550 гривень. Потім у нас дуже красиві, хороші, вкусні вялені тортики. Вялені тортики, ціна їх 3500 гривень за кілограм. Потім є такі чорнатові тортики 1500 гривень за кілограм. Копчені тортики 1400. Кальмар з кінцом 1500 гривень за кілограм. Малосолечка в нас 750 гривень за кілограм. Копченої поки немає. Копченого потрібно буде. Дунайка копчена 2 штучки 400 гривень. Малосольна пачка 4 штучки 450 гривень. Хочу вам сказати, мені, що товар знаходиться на сколі дівчатку. Замовлення приймаємо тільки на вайбер. Так що, мої хороші, ми знаходимося на привозі молочного корпусу. Точка в нас одна. Команда в нас 1+3. Треджі і курічка. Мої хорошенькі, весь товарчик знаходиться в холодильничку, от, красиво. Для нас вітрина, це ви знаєте, це немаловажно, тому що за цим всім я дуже сліду.
Катя, дякую за ваше внимання, за ваш позитив, тому що, ну, дякувати вам, наверно, і ми такі, тому що благодаря... О, так, що там лапочка? Зайчик, лапотуся, лапотусь, давай поп'ємо каву. Добру. Давай поп'ємо каву вже, а то ми щось... Петя, Петушок, дивіться, на цьому холодильничку в нас сидить Петя. Асортимент товарчика в нас дуже-дуже великий, все знаходиться в холодильничку. Це наш Петенька і отака колбаска. Я хочу вам сказати, що ми дуже слідимо за тим, щоб наш товар був би вкусний, хранився в холодильничку, це немаловажно. Отак він весь у нас красивенько сложений. Отако, дивіться, все. Добрий ранок. Вона не чує мене, Леся, добрий ранок. Ну, хорошо. Йдемте сюди. Так, такі у нас. Так, у нас вже тут хатинка у світулі, а тут з другої сторони. Так, ну ми заходимо на сам процес. Сам процес рибулечки. Це у нас форелечка. Дивіться, ось як ми її красиво мотаємо. Так от вона виложена красивенько. Легким движенням ручки. Тільки раз. Так, раз. Дивіться, пригинаєш, Леся, як дитина, я тобі кажу. Дивіться, два, три, чотири. От такий. Наскільки цей кусочок виходить, Леся? Ну, ні, тут дві почні віси. А ми йдемо на ті віси. Такий кусочок виходить у нас на 400 гривень. Ну, так, 412-408 гривень. Мало солочки, форелечки. Так що, любі мої друзі, ми знаходимося в молочному корпусі. Сьогодні п'ятниця, корпус у нас такий повний, знаєте, насищений. Так, не забувайте, любі мої, що у нас є масліни, оливки, 300 гривень баночка. Омега-3, дівчатки, така 800 гривень, така 900 і чорна 1100. Вітаміни на весь організм, тому що в нас осінь і обострення. Добре утро, дорогі наші. На лапочку, вже без палички. А да, я хочу, знаєте що? Ось, ну я люблю. Що, чуєте? Я додому його не взяла. Дівочки мої, то слухайте, кілограм плюс три. Я його їм утром до обіду, вечір не їм, нічого страшного, ну як я не можу. Наряди? Серйозно? Дивіться. Дуже зайчик. Лапочка, ти мені починаєш це теж робити. Ой. Леся розмотає. Слухайте, давай Леся розмотає, тут всі условия. Я вам хочу сказати, моя така вкусна. Я вчора, Костик, слухай, що ти думаєш, я ще пішла на масаж. Після масажа поїхала на ногу. Вже наростила. Помила головку, Настя пішла голову не помила, Міля. Тут там внимательно. Леся, я подумала, ти з красними ногтями, чого я не буду така, як ти? Та я теж півроку не ходила, Леся покрасила, я що, про свої невістки, що? Так, мої хорошенькі, я вам хочу всім сказати, побажати. Хорошого дня показуйте. Давай, Цьок, Цьок, давайте, мира, добра і позитива. Сьогодні п'ятниця, начало вихідних днів. І готуємося до праці. Мира і добра. А ми вас цілуємо, любимо і ждемо. Я сьогодні, Костик, без тебе утратити.